Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мистецтво портрету у світі зазнає змін. Будемо все з'ясовувати з фотографом Ігорем Співаком. Добрий день, пане Ігоре. Добрий день, Юля. І ще принесли з собою цей агрегат. Що то таке розкажете, я думаю, сьогодні нам? Так? Якщо цікаво. Так. Так, звичайно. Тобто в світі існує безліч варіантів портретів і різних жанрів змінівків. Сьогодні будемо говорити саме про вираз митця, художника, фотографа, який може передати вас як особистість і показати те, що потрібно в портреті. Отож, яких змін зазнав портрет за той час, коли ви працюєте в цьому жанрі? І скажіть, будь ласка, чим вам близький портрет? Ну, зміни то це єдине, що постійно з нами. Це зміни, змінюється все навколо, і портрет також змінюється разом з нами. Що мені подобається в цьому жанрі, це саме спілкування з людьми. Я люблю людей взагалі, і мені дуже цікава кожна особистість. І коли, особливо, коли людина приходить до мене на портрет, це як іспит для мене і для неї. Перш за все для неї. Тому так рідко люди ходять портретуватись, бо це іспит. А іспит у чому полягає? Ну, по-перше, відкритися перед самим собою. По-друге, відкритися переді мною. В-третє, побачити себе не в дзеркало, а із сторони художника. Це великий іспит. Цьому треба... Якщо ти пройшов один раз, то ти захоплюєшся цим, і час від часу треба робити свої портрети. Ті селфі, які ми зараз можемо зробити за допомогою тих шикарних гаджетів, які в нас в руках, вони задовольняють потреби всіх майже повністю. Але вони як те дзеркало. Пам'ятаєте, світ моє дзеркаль, це скажи? То... Дзеркало нам завжди бреше. Вона нам каже, що ти самий цікавий, ти самий красивий, ти самий розумний. І це десь може і так. Але там брехня в тому, що кожен день ми спілкуємося із собою через дзеркало, коли голимося, коли чистимо зуби, коли дивимося на себе, ми не помічаємо тих маленьких змін, котрі день за днем ведуть нас в інший образ. А якщо ми зробили портрет в цьому році і повісили його на стіну рядом з дзеркалом, то вже кожен день через 5 років ви побачили в дзеркало трошечки іншу людину, чим та, що залишилась на портреті. Ну, тут десь таке. Ой, ви знаєте, зараз ми бачимо ваші роботи, це портрети різних людей абсолютно, і виконані такою особливою технікою. Я бачу і те, що там є справді люди, які хотіли би себе інакше бачити, там, де вони виражаються інакше. І є портрети там, де люди хотіли бути кращими, хотіли здаватися кращими. Як у вас так виходить, що люди приходять до вас і розкриваються, щоб стати кращими? Чи все ж ви оголюєте їх повністю, ви показуєте їм їхню суть? Тут все вкупі взагалі. Хто на що йде, то те і отримує. Люди приходять до мене портретуватись, коли потрібна світлина для статті в якомусь науковому чи популярному журналі. Це один вид портрета. Люди хочуть показати себе з однієї сторони. Люди для соцмереж, для того, щоб давати якісь меседжі вербальні, підтримати їх своїм портретом, то взагалі це моя улюблена частина портретування, бо тут ми з моделлю пробуємо втілити якісь посили, думки в жести, в погляд щоб показати, моделі. Так? А насправді, чи є зараз попит на портрет без прикрас? Щоб жінка, наприклад, прийшла до вас без мейку, щоб чоловік показав себе таким, який він є. Щоб не хотів щось собі домальовувати, щоб не було фотошоп,
по ретуші? Я не знаю за тренди взагалі, але я маю такий попит, бо те, що ти отримуєш завжди те, що ти хочеш. Я через свої соцмережі, свої там через кричу, що я ненавиджу фотошоп, я ненавиджу прикрашати людей. Я люблю показувати людей такими, які вони є, бо я люблю людей такими, які вони є. І я хочу, щоб люди навчилися любити себе такими, які вони є, теж. І коли ти кричиш за це, за все, то ти докрикуєшся до тих людей, які йдуть до тебе. Недавно моя знайома, дуже гарна Тетяна Антохіна, вона прийшла по справах до моєї доньки і така мені каже: «Співак, я прийшла навмисно не нафарбована для того, щоб ти мені зробив справжній портрет». То це для мене був як подарунок. То люди йдуть портретуватись такими гарними, як вони є, без прикрас. Це дуже мене надихає. Ну, ви знаєте, такого, мабуть, зараз мало можна зустріти, бо завжди, як тільки був художник, в нього просили зробити себе кращим. Так, ми пам'ятаємо ті часи, коли жінки хотіли сподобатися суспільству. І так воно повторюється. І якщо тоді була мода на трохи пухленьких, то художник їх робив і більшими, ніж вони були. Зараз мода на те, щоб здаватися з більшими очима, з довшими вічами, з пухкими губами, і художник або портретист, він це додає. Чи ви це робите? Я роблю це навіть з задоволенням, бо тому що ти робиш те, що хочуть люди взагалі. То хтось ближче до твоїх бажань, хтось далі від них, але люди тим і прекрасні, що кожен хоче виглядати таким, яким він хоче виглядати. Я можу зробити все. Я давно цим займаюся, все життя фотограф. Просто змінюються пензлі. Я прийшов сьогодні з старовинною камерою, в яку вставляти треба плівку. І проявляти це, ну, аналоговий підхід для до фотографії, він досі живий. Але сьогоднішні пензлі і можливості фотошопа теж я володію цим і роблю це з задоволенням, коли люди хочуть це. А що це, скажіть, будь ласка, за фотоапарат, якого він року і чи ви ним працюєте зараз? Чи є плівка взагалі в продажі? Плівка є, плівку роблять. За кордоном все це процвітає. В мене дуже велика кількість фотоапаратів, от таких плівкових різноманітних. І я вибираю якусь цих камер для того, щоб дати їй життя, бо вони такі стоять на полицях і дивляться на мене і благають мене: «Ігор, візьми мене, візьми мене». От сьогодні я взяв оцю камеру, це не моя особиста камера, це мамія C3, я взяв її на прокат у друзів, бо є люди, в котрих теж стоять камери і вони благають, але люди цього не роблять. Я кажу: «Люди, продайте». «Ні, це ми продати не можемо». Я кажу: «Ну, дайте, я хоч, ну, вигалюю камеру». Люди кажуть: «Ось вона, бери». А то треба, щоб техніка працювала, не залежувалася. Я вас, да, якщо ви хочете, щоб вона працювала, то треба її працювати. І що треба? Це скільки днів затягне, щоб вийшов знімок добрий? Ви розумієте, можна зарядити плівку, зробити зйомку, зразу проявити її і працювати з тим зображенням, який буде. Але плівка має такий собі, її треба дозняти, шматок плівки, який ви поставили в камеру, її треба дозняти до кінця. І цей процес може затягнутися на дні, місяці, роки, а потім ти береш камеру, витягуєш, проявляєш її і бачиш. Навіть буває так, що я забув, що я вже на неї знімав, а потім витягую після проявки і бачу: «О, та тут оце, оце, оце». Ну, взагалі, процес колись був зовсім іншим, цікавим. Люди чекали, могли роками навіть чекати, поки приїде фотограф, а потім ще так само чекати, поки буде фотографія. Так, так. Але плівка, працювати з плівкою – це зовсім інакше, ніж праця з цифрою. Нема можливості зразу підглянути, вийшло чи не вийшло. Це зовсім другий портрет. Я вам скажу, що я
після того, як я почав повернувся до плівки, я став краще знімати на цифру, бо тому що плівка, вона потребує, щоб ти щільніше думав про те все. Треба замислюватися над тим, що ти робиш. Ну, якось так. Це взагалі-то такий процес виходить. І фотограф зараз, вони вже не настільки бережуть, так? Не настільки вони ставляться до своєї роботи, так як колись це робили фотографи. Тобто для того, щоб натиснути на ось цю кнопочку, так, на плей, то портрет і взагалі будь-яка робота фотографа в тому і заключалася, що він 200 разів подумає, перегляне, подивиться, що там в нього, щоб не було нічого зайвого в кадрі, тільки тоді натискав. А зараз все інакше, все змінилось. Я вам скажу, так, це насправді так. Але в тому, що зараз так менше уваги не придається самому процесу, і він не став такий, він став більш швидший, в цьому є ще й переваги. Ви можете більше зробити, бути більш рухомим. Зараз більше переваг, чим недоліків, ніж раніше. Так, професія змінилась. І не завжди в гіршу сторону, частіше в кращу. Дивіться, як більше стало фотографів, як краще вони працюють, їм легше стало. Але це не відміняє, є різниці в підході. Ну, є гарні фотографи, є дуже гарні фотографи, є особистості, які стоять. А от що відрізняє гарного фотографа від початківця, від не дуже, скажімо так, професіонала? Ви знаєте, за фотографа завжди розказують його роботи. Кожен з фотографів кричить, що він найкращий, і це те, що треба робити, бо якщо ти не будеш цього кричати, то люди тебе не почують. Але те, що вони бачать на твоїх світлинах, саме те розказує про тебе як про фотографа, а не те, що я вам тут зараз кажу про себе. Звичайно, пане Ігоре, але ж ви показуєте людям те, що є насправді. Не всі хочуть бачити себе. Ви розумієте? В тому, мабуть, і проблема. В тому проблема. Ті, хто не хочуть бачити себе такими, які вони є, вони йдуть не до мене. А ті, кого цікавлять, ну, тобто тут і є оця ловушка, в якій ми... А на кого ви рівняєтеся серед професіоналів, митців, можливо, не цього часу навіть? Ви розумієте, я давно займаюся цією справою, є історія фотографії, і я знайомий з нею дуже глибоко, і я рекомендую навіть сьогоднішнім початківцям не спиратися на те, що вони бачать в стрічках Інстаграму сьогодні. Те, що дається сьогодні на ринку Дніпра, то є та піна, яка, ну, може цікавити основну масу заказників, але якщо ви хочете більше в цьому розбиратися, то треба дивитись далі, назад, треба дивитись на метрів і класиків фотографії. Оті метри класики, що вони давали в фотографії, що їх вирізняло і що робило фотографію вічною? Саме історія. Коли ми зараз оглядаємось на те, що було вчора і позавчора, ми бачимо найкращі світлини, котрі залишилися, тому що люди, котрі їх робили, вони були найкращими. А все те, що було на той день, тою мішурою, яка зараз на вершині містечкового Інстаграму, то все йде в нікуди. Ну так, коли ми дивимось і хочемо повторити, бачимо, як там гарно, там, наприклад, десь в месенджерах різних, так, ми не будемо говорити про якийсь один, але ми бачимо, що там нібито гарна картинка, нам здається вона гарною, але всі схожі, всі однакові. Нічим одна людина не відрізняється від іншої і немає того, що відрізняє її зсередини, немає характеру, немає чогось особливого. Тобто дивишся на цю світлину і думаєш, що вона не буде через 10, через 20, через 50, може через 100 років такою ж популярною, яка вона зараз. Так? Оце ви називаєте піною, правильно? Ну, може бути, так. Так. Але кожен шукає для себе те, що його цікавить. І
вирізняє саме те, що його цікавить. Пане Ігоре, тут хотілося б знати наостанок, все ж донести ту головну думку, яка є у вас, як у митця, який робить фотографії, який робить світлини, портрети, саме ті портрети, які, можливо, зараз вам не так вже і сподобаються, бо ви себе боїтесь. Але завтра ви подивитесь на себе і подумаєте, ну я ж таким був. Це я справжній. Ось він. Ви розумієте, я можу побажати всім абсолютно не боятися цього процесу. Не важливо, хто вас фотографує, аби це були не ви самі. Йдіть до фотографів, їх досить багато зараз. Якщо ви не маєте купу грошей, йдіть не на самих дорогих. Спілкуйтесь з людьми, дивіться на те, що вам роблять з іншого боку, ніж ви дивитесь на себе. Це приближає вас до тої самої вас, якою ви являєтесь в очах інших людей. Ось десь так. Пане Ігоре, я вам дуже дякую. Ігор Співак, фотограф, сьогодні був у нашій студії, говорили про портрет і про бачення себе, і як ми себе уявляємо. Можливо, ми не такі, якими бачать нас люди, але ми повинні це прийняти. І це дуже добре. Зустрінемось за декілька хвилин.